Друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку», продовжуємо бадьоре прокидання, тому що львівський музичний десант до нас сьогодні приїхав у студію. У нас в гостях надзвичайно мелодійна, чудова та харизматична виконавиця, яку звати Кетаріна. Доброго ранку. Доброго ранок. Вітаємо тебе в нашій студії. Дякуємо, що самого Львова приїхали на «Файний ранок», так, і ще й прямий ефір. Це надзвичайно приємно, що ми так ексклюзивно сьогодні будемо презентувати, зокрема, твою композицію «Не кажи мені про любов». Отак от ти вже натякаєш на те, що яка там любов, все, це вже не в тренді цьогорічному, та, треба щось змінювати. Розкажи, будь ласка, про саме цю композицію, чому саме обрала от такий напрямок у своїй музичній діяльності, про свій старт, про свої, зокрема, теперішні плани на майбутнє і так далі. Почну з того, що пісня... Я ставлю дуже багато запитань. Я почну з пісні, якщо дозволите. Та пісня, в принципі, вона не є така аж там грандіозна, тренд-року, не кажи мені про любов, бо я, звичайно, що за любов, за мир, за щастя, за усмішки. Я так провокував, але добре. Ну так, після першої пісні «Помста» вона якось неправдоподібно звучить з моїх уст, напевно. Ну, в загальному пісня друга – це продовження першої, скажімо так, тому що там в першій я мщуся, в другій я вже розумію, що яка там, як ви кажете, любов, в принципі, до побачення, я спалюю всі мости і я йду далі. Треба далі жити, як в словах говориться. Ось, якщо говорити про плани, планів дуже-дуже багато. В нас вже в планах сольний альбом, у нас вже в планах концерт. Не буду казати, коли, що і як, бо ми над цим всім працюємо. В принципі, над наступними піснями десь в липні повинна би була вже бути третя пісня. Ми вже навіть, хтось не стримався і сказав назву в одному з ефірів, але це таке, знаєте, це воно все одно буде. Все одно буде назва, все одно буде про що пісня. Вже люди говорять, що скажи вже, ну, хай ця пісня буде про щасливе кохання, про, не про помсту, не про там, знаєте, якісь такі... Хочуть хеппі-енду. Так, вони вже хочуть це, прямо це щось таке романтики так, і так далі. А потім та ідея вже, та вже що, та вже от якось так, якось так. Насправді, мене цікавий той момент, хто пише тексти до твоїх пісень, хто пише музику, яка та команда, з якою ти працюєш? Моя команда дуже креативна, дуже продуктивна і дуже крута, оскільки перша пісня вже дуже має багато переглядів, друга пісня так само, в принципі, оскільки це навіть не повноцінний кліп, але дуже багато переглядів теж має. Першу пісню написала я, текст, музику ми писали разом, а другу пісню написала не я, але ми так само, текст я переправляла, ми щось своє доповнювали, тому що завжди в команді воно виходить як найкраще в кінцевому результаті. Ти увірвалася в музичний простір і от, можливо, от хочемо запитати, дуже багато нас дивляться, можливо, навіть і початківців музикантів. Та от як ти бачиш у сучасний музичний стан, індустрію, зокрема, на чому потрібно консолідуватися, звертати увагу як найкраще, як працювати з своєю аудиторією, чи працювати через соцмережі як найкраще, чи більше на живих концертах, чи через кліпи. От розкажи, як от входити от в цей музичний шоу-бізнес, так, як його просто розірвати повністю, аби запам'ятатися і виділитися. Ну, в загальному, наскільки я це так бачу і собі аналізую, коли я як починала, як була теж починаючим, скажімо так, любителем, артистом, там хотіла якісь вершини і так далі, і я досі до них іду, то в моєму вимірі це було приблизно їздити по всіх можливих місцях, де ти можеш в площадках, де ти можеш виступати, де тебе запрошують, де тебе навіть не запрошують, ти сама бачиш, ти сама подаєшся. Фестивалі, конкурси, вони дають не так багато, в принципі, і знайомств різних. Але більше вони дають досвіду. От саме досвід – це те, що й потрібно. Тому що любе навіть телевізійне шоу, ти йдеш і тобі зразу… це може бути таке, що хтось тебе візьме. Але в переважній більшості всім потрібен досвід. Досвід дуже видно людині, особливо, котра вже досвідчена. Щодо музичного простору зараз, я дуже багато бачу популяризацію української саме музики, в принципі, що дуже класно. Це не може не тішити. Так, це дуже класно, тому що у нас раніше такого, в принципі, не було. У нас було все-таки в переміжку, і навіть тренди задавались навіть на нашій мові більше. Але скажемо, що це зараз йде якось під
якщо йде популяризація української музики, паралельно з нею йде такий трошки негативний крок, як все однакове, тобто дуже багато пісень, так само українською мовою, все класно, класний звук, але ну немає якоїсь такої родзинки. Щоб виділити таке, От зараз, наприклад, щоб виділити якихось виконавців, таких, щоб справді за останні роки, ну там не знаю, Казка там виділилась, хай буде Таяна, але вони так само вже раніше працювали. Ті самі на тих самих сценах, там Тіна Карл, наприклад, Бумбокс, і ті, хто позалишалися ще з старих часів, як то кажуть, так само це і ідентичність, якої зараз мені, наприклад, бракує. На чим ми працюємо, і ми хочемо от саме бути ідентичними, щоб це був стиль, щоб це був якийсь певний тембр мій, який впізнаваний, наприклад, і щоб це не було прям однаково-однаково. Якось от такому. Я пропоную, щоб ми не були голослівними, зараз подивилися твій кліп, а потім ще побалакали. Так, так, якщо це дуже можна, хороша ідея. Просимо режисерів нашої трансляції зараз увімкнути кліп гурту Кетаріна. Я хочу всі ці двері зачинити, не завжди зачинити. Не треба знов писати і дзвонити, не треба знов писати і дзвонити. Ти вже вільний, тебе я відпустила. Нарешті розправляй свої крила, нарешті розправляй свої крила. Я не хочу відчувати сльози, шалений присмак самоти. Ти знов в тумані, скільки можна досі. Палила наші мости. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Про тебе, давно вже не про тебе. Не треба лізти в голову до мене, не треба лізти в голову до мене. Мій маленький, та не моя проблема. Ніколи не знімав зірок із неба, ніколи не знімав зірок із неба. Я не хочу відчувати сльози, шалений присмак самоти. Ну знов тумані, скільки можна досить, спалила наші мости. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Розумію, що ми цим ефіром от не робили, це от зараз, думаю, і ми, і вже дуже багато людей от спочули цю пісню, і це воно такою вірусякою зараз от засяде. Так це ж клас, це ж класно, так. Чий кабріолет? Слава Богу, що не мій. Чого так? Слава Богу, не мій, бо... Я хотів так сказати, от як артисти, зокрема, живуть, типу, нормально. А, ну так, мотивація. Якраз жила я точно якраз в кабріолеті. Що правда, то правда. Той день, то я не забуду ніколи, бо я сіла вперше просто за руль.
вже, певно, 3 роки не сідала за руль. Як здала на права, так їх забула. І оце якраз був перший раз, коли руки не трусилися, коли це все. А спочатку я чесно, я навіть от в інстаграм на сторінку знімала сторі, що сказав, типу, поб'єш, поцарапаєш тачку. Перший раз, от перший раз за руль. Благословіть мене, будь ласка, сідаю, і що буде, то буде. Ну, типу, справді, мені спочатку було, в мене був такий азарт, тому що мені, в принципі, подобається, якби щось таке все нове, і я пам'ятаю, що, ну, ці ази, як то кажуть, базисні водіння, але це було спочатку, ну, так трошки напружено було, тому що, ну, ти їдеш, і, правда, після перших 5 хвилин вже захотілось трошки швидше їхати, ніж 5 кілометрів на годину, тому що це... Драйв їдеш, більше, так? Так, ти їдеш, якби, перед тобою їде, ти розумієш, режисер, виглядає воно в кадрі ніби нормально, досить та швидко. Там коптер знімає з висоти. Тоді я вже розганялась, бо тоді зі мною ніхто не був. І тоді я вже розганялась, що мені вже телефонували і казали: «Катя, Катя, трошки тормози, тормози. Ти коптер не встигає за тобою летіти». Ось, то що я хотіла вже їздити повсюди, вже на тому кабріолеті. І, по суті, ми їхали спочатку взагалі, не зняли ручники, трошки спалили колодки, але нічого, то нормально було. Ми орендували ту машину, тому я думаю, мені це простили, я надіюся. Насправді бачили з кліпу, що така мальовнича місцина. Де саме знімали кліп? Де це відбувалося? Це було десь, якщо не помиляюся, за Самбором, практично на кордоні з Польщею. І там якраз, ну, зовсім майже там, не було машин. Там, де нормальні дороги. От я хотіла сказати так, що обирали власне локацію через це. Дороги були, до речі, дуже хороші. І єдиний мінус, який був, це дуже були серпантини. Тому що мені завжди, я боюся перед кожним поворотом, завжди приторможую, оскільки це так мені зручніше, комфортніше всередині. І там стільки тих було поворотів, що мені перед кожним доводилося справді приторможувати, тому що це було трошки так, ну, лячно. Хвилююче, але так. В кадрі це дуже круто виглядає, тому що така звивиста доріжка. Для кадру це саме те, що треба. От для мене це було трохи так, особливо коли машина з дорогу виїжджає, ти така... І далі поїхала. Катю, у тебе дуже яскравий образ, що ми бачимо зараз і в розмові, і в кліпі, який ми щойно прослухали, подивилися. Та? От скажи, чи він такий був від початку твоєї кар'єри, чи все ж таки, ну, відкрий якісь певні такі нюанси, чи ви його якось формували по-іншому, там, можливо, ти не знаю, була брюнеткою до того, там, до якої там, і ходила там рок слухала. Ну, як... ну, мій образ взагалі, він такий по житті, тому що от я коли... Я себе не можу відчувати комфортно, якщо я — це не я. Наприклад, я — це я, просто я ще, ну, по гороскопу, скажімо так, близнюки, я дуже така різнобічна особистість. Ну, в тебе скоро день народження. Чи вже було? Так, вже я перший день близнюків народилась, тому воно вже пройшло. І в тому суті, якраз, що близнюки, я справді от такий яскравий приклад близнюків, коли я постійно, я буваю різна, дуже різна. І оце ці всі образи, вони всі мої. Тобто я можу бути дуже, скажімо, тендітною, ніжною, можу бути дуже такою, як то кажуть, так, таким словом, пафосною і, можна сказати, якимось чином крутою виглядати і так далі. От це все моє, воно і це моє, і це моє. Тому по житті я таки була брюнеткою, я народилась брюнеткою, і я дуже, в принципі, теж досить темноволоса, але я знайшла свій от свій колір волосся, взагалі свій образ, напевно, ну, років 2, напевно, тому, десь так, що я зрозуміла, що от мені отак комфортно, мені так класно, і це справді моє, я себе відчуваю от в такому бізнесі стою. Коли починаю темніти, я зразу... Щось не те, так? Так, б'ю тривогу і біжу до перекоря. Йдеш писати нову пісню, а потім перекоря. Так, якраз про моє нове волосся, про мій стан, треба щось змінити такого плану. Насправді, готуючись до сьогоднішнього ефіру, ми вшукували таку різноманітну цікаву інформацію про тебе. І одна із такої інформації, як на мене, цікавої, що ти відносно недавно отримала диплом магістра, так? Було, я не помиляюся. Було, так, було. Ти взагалі поєднуєш роботу музичну, так? Це захоплення ще з якоюсь роботою, чи тільки музика і все? Я музикою взагалі по житті займалася, і чим я тільки не займалася, тому що мені завжди говорили, та музика — це хобі, вона з тобою буде, в принципі, завжди. І я це так і сприймала, і тому я завжди от навчалася на зовсім не музичному факультеті. Я займалася і роботою, яка зовсім не пов'язана. Я була і вихователем в таборі деякий час, в період. Дуже приємно. Я працювала, ну, на декількох таких роботах, які зовсім не пов'язані. Наприклад, там і перекладач, і озвучувала ютуб-ролики англійською мовою, оскільки в мене зв'язано з англійською. І... Розуміла, що ти англійський філолог. Ну, я не англійський філолог, насправді, в мене прикладна математика, інститут. Вау! Wow. Але воно дуже зв'язано, оскільки англійську я дуже люблю, і це, в принципі, мене пов'язало ще одною професією. Я працювала і логістом, і перекладачем. Це все дуже відрізняється від музики, але все воно мені
пов'язалося в житті. Воно, ну, не все просто так в нас в житті відбувається, насправді. Направду, ти згадала про англійську мову. Чи слід очікувати в новому, в свіженькому, так, твоєму доробку творчому якоїсь пісні саме англійською мовою? Це буде. Це буде, ми ще не скажемо, коли це буде і навіщо саме це буде, але вже, я думаю, досить скоро і саме через якусь певну причину. Інтрига. Інтрига, так, ми любимо дуже інтригувати. Через зміни в українському правописі, так? Як варіант. Скажи, в принципі, от дуже схожий, от я недаремно почав говорити про образ, та, от, зокрема, дуже, ну, мені дуже ти нагадуєш дуже багатьох виконавець саме англійської сцени, американської сцени, та? Бачиш, як ти бачиш, зокрема, от розвиток саме твого жанру в Україні, от, що потрібно для української музики змінювати, не знаю, які, можливо, кроки робити для того, аби не знаю, там, українська музика твого жанру мала би, не знаю, таке саме поширення, як в Америці, зокрема. Ну, Америка – це Америка, тому що в них там… Ну, виїхати до Америки – це окремо, у них просто інший рівень музики, скажімо так, ніж у нас Україна теж, в принципі, не стає порівняти з іншими країнами. Я просто так згадую, знаєш, ніби, от вибач, що ще перебуваю, от навіть от у Польщі от є також там в них і диско-поло, знаєш, і, тобто дуже часто є от такі схожі ніби. От у нас ніби як таких от схожих жанрів ніби в Україні немає, і може якраз от можна буде якось це все, от, не знаю, нова хвиля таких виконавець з'явиться. Ну, загальному я, наприклад, от саме з Польщі, я, ну, ми знаємо наших виконавців з України, оскільки ми живемо в Україні. Ми знаємо американських виконавців, деяких британських. І все, що їх поєднує, і все, що поєднує, скажімо так, деяких наших, наприклад, там Джамала, теж от остання пісня, там, яка була одна з альбому, там соло, вона написана американським композитором, і воно, в принципі, так спроєктовано. І сама пісня дуже звучить, ну, дуже класно, дуже модно, стильно, і саме по-американськи. Ну, це чиста правда. І от саме звук американський, саме американська якась така манера і їхній стиль. От я знаю, що в Америці взагалі як записують. Ти приходиш на студію, ти записала цю фразу, ти пишеш наступну фразу. Кожна фраза це буквально може бути 2-3 слова, декілька нот. Ти записуєш і потім це все зводиться по кусочках, а не так, як в нас деколи буває. Ти приходиш за один раз все записав. Так, ти, ну, в таку секунду, і ти все записав. І я знаю, так само бачила деякі наші. Зараз ти так подивилися на свого продюсера за кадром. Так, от, так, так. Ну, він більше просто знається в таких музичних штуках. Я, наприклад, не володію там термінологію і так далі. Ну просто я знаю, що є такі наші, я бачила, дивилася. Я слідкую за інтерв'ю, за, в принципі, за новинами музичними. Їхали записувати саме в Лос-Анджелес нову пісню і говорили, що так все відбувається, це вже цілий день, каже, триває, ну і насправді це все зовсім ніж нас відбувається. Інший процес. Так, інший процес, інше якось відношення до цього, підхід. Нам потрібно туди так само їздити. Я думаю, в принципі, це і зараз є такі практики, скажімо так, якихось на якихось факультетах, які навчаються саме на звукорежисуру і так далі. Але це дуже так, скажімо, поверхнево, напевно, або тільки деяких там якихось топових, наприклад, думаю, університетах чи якихось школах і так далі. Ось, а саме про мій напрям, я, в принципі, свій напрям я бачу як свій тембр, свій вокал, свої саме пісні, оскільки пісні пишуться так само багато мною, багато переправляються мною і якось під своє налаштовуються, тому що я знаю, що якщо ти несеш саме свою нішу і свою частинку життя, це твоя дорога і воно буде пробиватися, бо якщо ти копіюєш когось іншого, це, ну, це та людина, тобто це її життя, ти нічого з того не вийде, якщо чесно. Це, я так завжди по житті, в принципі, живу, що ти завжди мусиш робити тільки те, що ти хочеш, і те, що твоє. Зрештою, потрібно бути справжнім. Так, тільки собою. Тому я хочу бути так, як от, це має бути як Бумбокс, як Тіна Кароль, як, не знаю, Джесі Джей, там Ангелера, але це має бути чисто моє, суто, щоб виокремлюватися і бути особистістю саме в музичному жанрі своєму. Насправді, молоді виконавці для того, аби заявити про себе, а старші виконавці для того, аби нагадати, інколи про себе беруть участь у різноманітних вокальних шоу, вокальних конкурсах. Чи не плануєш ти найближчим часом, можливо, взяти участь у конкурсі, не знаю, «Голос країни», чи, можливо, «Х-фактор» і тому подібні речі? Ну, у нас таких планів, не скажемо, що вони були, можливо, були якісь такі згадки, там такі, знаєте, між розмовами, між рядками, оскільки у нас у Львові так само завжди відбуваються різні кастини і так далі. Я вже брала участь, ще не будучи в проєкті, в принципі, це мені так само дало багато якийсь певний досвід, якісь зв'язки, якісь починання, якісь задуми і так далі. Ось, і
Воно все теж неспроста, як то кажуть, тому що я постійно собі говорила, що я ж не знала наперед, там, ой, в мене тоді буде проект, там, через 3 роки там, я виграю Євробачення, через 4 я попаду на американський ринок, і потім весь світ буде мене знати. Якби. Ну, це майбутнє, звичайно, але просто воно так не було спочатку, ти ніколи не знаєш, що на тебе чекає, і коли ти йдеш на кастинг і розумієш, там, наприклад, ти не приходиш тоді, хоча ти там, розумієш, що ну, все було класно, тобі все сподобалося, як самі, я була собою задоволена, але ти просто розумієш, що от, ну, не всі зірки ж виходять з цих проєктів, і переважна більшість зникають дуже швидко і не знають, за що братися, оскільки ця слава дуже миттєва. Це тільки коли тебе показують, це проєкт, прив'язка до проєкту. Коли ти вже сам, ти переважно стаєш нецікавий і затихаєш потрошки. Тому я завжди думала, що, ну, напевно, щось для мене світ готує щось більше. Тобто не вийти з проєкту і забутися, а вийти навпаки, як казав один відомий музикант український, до речі, який номінований був на Гремі в Америці, він казав, що в Америці все йде знизу. Музика в них йде знизу, ти виходиш знизу, люди підхоплюють, люди тебе підносять. У нас йде все зверху, реклама, телебачення і так далі. І тому, напевно, краще вийти знизу, ніж з реклами і з телебачення. Дуже такий цікавий посил, насправді. Традиційно також для всіх наших зіркових гостей готуємо не зовсім підступне бліц-опитування, але все ж таки воно в нас є. Так от, якомога швидше відповідати на запитання, довго не задумуватися. Це рівно думати. Так, просто говорити так, як є. Отож, ти готова? Я вважаю, що так. Яку останню книжку прочитала? Не пам'ятаю назву, це була книжка журналістки, яка пише про своє життя. Бог дає таланти, здається, щось такого плану. Що обереш, олів'є чи суші? Суші. Кого візьмеш із собою на безлюдний острів, одну людину? Сестру. Чий концерт відвідаєш, Віктора Павліка чи Олега Винника? Віктора Павліка. Яку країну хотіла б відвідати? Марокко. Що обереш, єнот полоскун чи пральна машина? Пральна машина. Опиши себе 3 словами на букву М. Нічого не приходить щось на голову. Перше слово, яке прийшло, це манірна чомусь. Не знаю чому, 2 інші слова не можу сказати, манірна. Бо не знаю. Окей, і наостанок таке важке завдання. 3 рази повторити скоромовку «Чи ти читав тичину?» «Чи ти читав Це складно. Чи ти читав тичину, чи ти читав тичину? Це дуже важко. Я краще. Насправді в нас навіть щось. Кандидати філологічних наук так, і актори театру. Так, не можуть її повторити. Так що все окей, ти успішно пройшла цей бліс. Дякую, ми тобі дуже важко. Дякуємо за те, що ти до нас завітала, познайомила з творчістю своєю тернопільського глядача загалом. І надіємося, що ця зустріч буде не останньою, ми ще побачимося неодноразово. Гарних тобі злетів у кар'єрі, у подоланні всіх вершин, все найкраще. І файних ранків. Саме на вашому телебаченні.